Добрий день. В етері ЮА «Поділля» та програма «Сьогодні головне». Мене звати Богдана Сидомська, і разом із керівницею інформаційного центру прийому мирних мешканців говоритимемо про те, як Хмельницький допомагає вимушеним переселенцям. Пані Наталі, скажіть, будь ласка, як організовуєте роботу і коли почали? Ну, в принципі, можу сказати, що з початку війни виникла потреба дійсно допомагати нашим переселенцям, люди, які постраждали від військових дій, які відбуваються в нас в країні. Я скажу чесно, кількість людей вражаюча, кількість історій тої біди також вражаюча. Знаєте, говорячи це, сльози дійсно навертаються на очі. Велика кількість людей, яка нам допомагає, я їм дуже дякую, дуже вдячна, тому що люди, коли знали, що працює наш центр, вони починають нам звертатись допомагати. Ми згрупувалися тут, є пункти харчування, є пункт інформаційної допомоги. І постійно підходять люди, які бажають допомогти. Є люди, які тікали від війни, вони відвозять дітей, своїх дружин на захід і повертаються чоловіки, кажуть, візьміть нас. Ми не можемо стояти осторонь, каже, на жаль, вже тероборона, ну, вже переповнена, але ми хочемо бути, ми хочемо допомагати таким самим людям, як ми. Чесно скажу, сьогодні в ніч з 8-ї вечора, да, до ранку було прийшли 32 потяги. Є велика кількість. На жаль, також ми вже розуміємо, що наше місто переповнено, але потрібно нам згрупуватися, дійсно, щоб цим людям допомогти. Ми маємо допомагати друг другу. Ми маємо розуміти, що зараз будуть великі міста, мільйонники, також відбуватися евакуація. Тому нам потрібно ще більше згрупуватися, ще більше надавати. Наш центр, крім того, що ми надаємо інформаційну допомогу, ми допомагаємо людям, коли приходять наші транзитні потяги, допомагаємо з харчуваннями. Є люди, які по декілька діб взагалі не їли, не пили. Тому в потяги ми даємо воду. Це та велика потреба дійсно води, яка нам потрібна, тому що на потяг іде 200-300 літрів води, це все в пляшечках, ми завантажуємо. Це засоби гігієни, тому що ми розуміємо, що і дітки маленькі їдуть. Тому таким чином повністю злагоджена робота, ну, скажімо так, це дійсно просто на людських якостях створений цей центр. Дуже, знаєте, так от приємно з одного боку, люди, які приїжджають до нас, вони міняють свій світогляд, знаєте. І сьогодні до мене підійшов чоловік, він скаже, ви знаєте, за один ранок місто Харків став настільки проукраїнським, це, ну, вражає, це, знаєте, приємно, шкода, що ми в такий час це починаємо знавати, ну, міняти свої погляди. Дуже багато людей з харківчан їдуть дійсно до нас. І вони приїжджають до нас, навіть просто плачуть в нас, не скажімо так, на грудях, і вони кажуть, ви знаєте, ми не очікували, що ви нас так зустрінете. Це дійсно, ну, чесно кажу, до сліз, дуже важкі історії, дуже важко це все сприйматися, але я вірю, що ми переможемо і дійсно ми виграємо цій війні, тому що нас, коли ми разом, ми друг другом допоможемо, нас не можна просто подолати. А яку тенденцію помічаєте? Більшість прибуваючих залишаються тут чи все-таки шукають перепочинку і їдуть далі на захід? Ну, на даний момент все-таки люди намагаються врятуватись далі на захід. Більше поки що місто Хмельницький є транзитним містом. Люди бажають отримати прихисток, більше є Польща, Ужгород, Чернівці питають напрямки. Саме з дітьми намагаються все-таки перетнути кордон в Львові. Але ми все-таки маємо розуміти, Львів вже не може приймати, Львів вже заклинається. Ужгород також перенасичений. Тому нам потрібно зібратися, згрупувати і зрозуміти, що далі доведеться все-таки нам приймати цих людей. І нам потрібно всі сили кинути на те, щоб ми були готові максимально для прийому переселенців. Ви наголошували на тому, що транзитним потягам даєте воду, якісь так. Харчі. Підприємці долучаються чи самі закуповуєте? Ні. Приходять люди, підходять підприємці. Вчора підійшли так само, кажуть, слухайте, ми готові вам постачати воду. Скільки потрібно, максимальні потужності ми вам готові дати. Дуже часто приходять просто мешканці, кажуть, слухайте, що потрібно. Останнім часом дуже багато людей мені телефонує, і самі люди кажуть, слухайте, візьміть нас, ми хочемо бути волонтерами, ми хочемо допомагати, ми готові на змінах допомагати, тому що дуже важко саме на кухні, вони, хлопці, які завантажують усі потяги, вони, включаться з цими тачками, да, їздять, під'їжджають до кожного вагону, питають, можливо, вода, їжа, розносять це все в ящиках, допомагають, ну, дати їжу цю саме людям, які в потяг. Ми маємо розуміти, що потяги настільки переповнені, місця нема, люди стоячі в тамбурах, лежачі в тамбурах. Дійсно, люди намагаються максимально втекти від війни, і ми маємо розуміти, що вони їдуть добу, тому що дуже великі затримки, вода – це дійсно та потреба,
яка постійно потрібна і в великих кількостях. Ми намагаємося їм хоча б якийсь бутерброд з собою дати, якась випічка, якісь пиріжки. Вчора зателефонувала мені жінка і каже, я сама пенсіонерка, а чим я вам можу допомогти? Я одразу, значить, так подумала, перша моя фраза, каже, моліться за нас. А вона каже, я весь час це роблю, а чим я можу ще своїми руками вам допомогти? Кажу, а що ви можете зробити? Каже, я можу пиріжки жарити, випікати. Кажу, нам це дуже потрібно, приносьте, ми вам будемо дуже вдячні. Тому ви маєте розуміти, у нас максимально допомагає хто чим може. Хтось приносить каву, хтось чай. У різних людей різні можливості допомогти, але ми їм не відмовляємо, ми всім вдячні. Хтось приносить огірки, мариновані, знаєте, таким, от піду на бутерброди. Хтось приніс сало. Ну вже коли нас немає, ми також робимо бутерброди з салом і даємо, тому що ми розуміємо, що дійсно людям важко. У нас на днях була жінка з Харкова, яка просто випила декілька чашок чая, да, з'їла бутерброд, і вона плакала, тому що вона декілька днів не їла. І вона розказує дуже страшні історії. Да. Нам цього поки що не зрозуміти. Ми цього не бачили, а вони це вже пережили. Тому ми не можемо їм не дати того прихистку, не можемо дати того куска хліба, чая. Ми намагаємося максимально допомогти їм. А чи траплялись історії, коли оці вимушені переселенці долучаються до волонтерства? Так. Втомлені, оці переживши всі страхи? Сьогодні знов підійшов до мене чоловік, він каже, я на нього дивлюсь, в нього дуже сильний стрес, йому дуже важко, але він каже, розкажіть мені, будь ласка, як ви працюєте, я хочу відвести сім'ю, і мені дайте день, і я буду з вами. Сьогодні в нас хлопець на зміні, так само, він поселив сім'ю, да, і він каже, я не можу сидіти, дозвольте, дуже багато київлян з нами працюють. У нас настільки, знаєте, з різних міст, тому що ми спочатку думали, що в нас саме Хмельницька така от банда, як я кажу. А потім почалися зміни. Ті київляни, ти вже, знаєте, попідтяглись, ті з Ірпіня, ті з Бучі. Ну це, знаєте, люди вже розуміють і зовсім по-іншому вже це все реагують. Люди, які це пережили і максимально віддаються цьому. Я дякую вам за коментар, дякуємо за вашу діяльність. І нагадую, сильні, бо об'єднані спільною метою.